Отже, він був її капітаном, тепер може стати її наставником. Легенда українського футболу Андрій Шевченко отримав пропозицію очолити національну команду. Ця новина стала найнесподіванішою не лише у світі українського спорту. Тепер усіх цікавить, чи погодиться Шевченко стати тренером. Чекати залишилось до понеділка, адже саме тоді Андрій скаже або так, або ні. А поки що про свої «за» і «проти» говорять спеціалісти. Шевченко-футболіст більшість своєї ігрової кар'єри провів за кордоном, виступав під орудою знаних фахівців. Це один із мотивів пропозиції президента ФФУ очолити збірну. Але як ставити біля керма людину без ліцензії? Навіть Заваро спочатку сприйняв цю інформацію як жарт. Да, можливо, не вистачає досвіду тренерського, але ліцензії, ну, це таке діло поправиме. Тобто, за його заслуги можна одразу, щоб він перескочив з Б на Б і А пропустив, тобто, як це робиться в кращих європейських країнах, футбольних країнах, тобто, і одразу почав би вчитися на про УЄФА. А УЄФА не запрещає тренувати збірну, команду, якщо ти знаходишся в стадії обучення. Навіть в офіційному повідомленні на користь Шевченка згадувалося прізвище Гвардіоли. Додамо сюди і Клінсмана, Бекенбауера. Їхній злет до команд топ-рівня також був стрімким, тож неочікуване ще не безпрецедентне. Якщо він уверен, якщо він береться за рішення тих задач, які стоять перед збірною, ну, во-первых, в збірній має бути тренер. Начнемо з цього. А він береться, ну дай Бог, і будемо боліти, будемо переживати, і добрий путь Андрію. Не забуваймо, навіть у разі згоди Андрія його кандидатуру має затвердити виконком ФФУ. У списку претендентів винятково українці. Чому серед них немає іноземців? Аби запрошувати тренера з ім'ям, потрібно мати ресурси, контакти. Останніми володіє Григорій Суркіс, але звертатися до нього суперечило б певним принципам нової команди. Сам Суркіс оцінює ситуацію раціонально. Потрібно виважені кроки для того, щоб визначитися з кандидатурою тренера національної збірної, щоб людина, яка очолює цю збірну, по-перше, мала на це бажання, по-друге, мала знання, досвід, і ми були всі налаштовані на те, що цій людині по завдання, які будуть ставити тренерський штаб і національна асоціація, буде до снаги. Щодо Суркіса молодшого, він підійшов до запитання про пропозицію Шеві стати коучем більш філософсько. Советовать здесь я ничего не могу. Почему? Потому что это будет, может быть истолковано не совсем правильно с моей стороны. У меня есть свое мнение, знаете, как говорят, но я, может быть, с ним не согласен. Поэтому Андрей пускай сам принимает для себя решение. Яке б рішення не прийняв Шевченко, його завжди раді бачити в команді. Так було і в часи його ігрової кар'єри, так буде і у випадку його стрімкого злету до тренерського керма жовто-синіх, запевняють гравці збірної. Сергій Брощак, Руслан Свірін, Костянтин Царинок, телеканал «Київ».